В Україні рівно 8:00. На Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Ранкове зведення зі Сходу. Попередньої доби поранені 2 українських військових. По позиціях об'єднаних сил бойовики відкривали вогонь 14 разів. Атакували опорні пункти армійців біля Лебединського, Новгородського та Опитного. В районі Новотошківського противник застосовував БМП. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено. Соціальна адаптація учасників бойових дій на Донбасі. Уже кілька років задля цього існує проект «Україна-Норвегія». Уряд скандинавської держави влаштовує для наших військових безплатне навчання, щоб вони змогли працевлаштуватися чи відкрити власний бізнес. Про успіхи і труднощі проекту – наш сюжет. Авдіївка, Красногорівка, 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Після служби на сході країни Олег Бабич повернувся до рідного Лиманського району на Одещині. Розповідає, після пережитого у фронтовій зоні багатьом військовим дуже складно адаптуватися у мирному житті. Людина замкнулася, її треба вирвати з її кола, повертати у суспільство, хай собі живуть. Приносить користь. Донька чоловіка Любов розказує, повернувшись додому, батько і сам кілька місяців був ніби у прострації. Але на допомогу прийшла програма, яку в Україні майже по всіх областях реалізує уряд Норвегії. Це проект соціальної адаптації військовослужбовців та членів їхніх сімей. Я почала їздити на ці курси, почала йому це все розказувати. Він загорівся, він мені во всьому допомагав, він ночами зі мною сидів, писав, вичитував, він все це робив, все, ожив. Курси – це 3 місяці безкоштовного навчання. Іноземні та вітчизняні фахівці викладають, зокрема, правові дисципліни, економіку, менеджмент підприємницької діяльності. Для того, щоб випускник аби знайшов доходну роботу або ж заснував власний бізнес. Він бажає почати свою справу. Він знає, який перелік документів у нього повинен бути, до кого він приходить і як розмовляє. Він все це піше по льотному, як то кажуть, проходить весь алгоритм початку своєї справи. Водночас випускники проекту захищають власні бізнес-плани та, якщо пощастить, знаходять фінансування для старту. Любові Бабич, наприклад, допомогла місцева влада. Жінка мріє про ферму. Купила 10 овечок. 2 роки планує їх тільки розводити. Проте бринзу вже продає. Я хочу розширити своє стадо до 50 голов, щоб я мала змогу різати і продавати м'ясо. У мене буде особливість в тому, що корма у нас всі натуральні, мене ніякої хімії мені не дає. На 19-й год у нас розширення, стройка, в общем, робота. Єдине, скаржаться представники соціальної програми, місцеві органи влади не завжди готові фінансувати бізнес-починання учасників бойових дій. Тому просять чиновників звернути на це увагу, адже зазвичай йдеться про відносно невеликі гроші, які в подальшому можуть змінити людську долю. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. 21 людина загинула внаслідок обвалу вугільної шахти в китайській провінції Шенсі. Аварія сталася в суботу в приватній копальні, повідомили місцеві ЗМІ. Під час інциденту під землею працювали 87 гірників. Більшості вдалося врятуватися. Причини обвалу поки що невідомі. Такі випадки у Китаї не рідкість, бо приватні компанії не дотримуються належних норм безпеки. У Єгипті на 3 місяці продовжили режим надзвичайного стану. Парламент підтримав президентську директиву, спрямовану на протистояння загрозі тероризму. Надзвичайний стан в країні продовжують уже 7-ме. Посилені заходи безпеки запровадили у квітні 17-го після низки кривавих терактів у церквах, ініціаторами яких були прихильники Ісламської держави. Тоді загинуло 45 людей. Збитки через відкритий кордон із Мексикою набагато більші, ніж від шатдауну. Так стверджує Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів і далі просуває будівництво стіни на південному кордоні. За його словами, Америка зазнає втрат через злочинність та наркоторгівлю із Мексики. А збитки від шатдауну можна легко виправити. Щойно демократи погодяться відновити переговори щодо спорудження муру. Урядові установи у Сполучених Штатах не працюють уже понад 3 тижні.
Чорти, скелети та всіляка нечисть на вулицях македонського села Вивчани. Тут за місцевими традиціями відсвяткували Старий Новий рік. Сотні жителів взяли участь у вертепі під музику і йшли вулицями міста. Заради цього дійства вони шиють страхітливі костюми та виготовляють маски. Місцева традиція походить іще з язичницьких часів. Це один із найвідоміших фестивалів на Балканах. Щороку подивитися на карнавал з'їжджаються з усієї Європи. Я вперше у Македонії і спеціально приїхала подивитися на цей карнавал у Вивчанах. Він чудовий, а власноруч виготовлені костюми дуже смішні. Мені справді подобається, тут гамірно і весело. А на Київщині напередодні відгуляли Щедрий вечір. Його ще називають святом Маланки. До дійства долучилися близько сотні глядачів. Чим цьогоріч запам'яталося праздникування, Гліб Гаврилов розкаже. Так, під традиційні зимові співи, кулядки та щедрівки у Пирогово зустрічають щедрий вечір. До святкування долучилися всі охочі, від зовсім малих до вже доволі поважних гостей. Нашому колективу 30 років, ми співаємо народні пісні, ми відроджуємо народні українські традиції і обряди. У заході організатори об'єднали багатьох зимових персонажів українського фольклору. Проодягалися в бабу Маланку, діда Василя, козу, влаштовували вертепи. І в рамках святкування від Романа до Йордана вирішили зробити таку кульмінаційну подію під назвою «Різдвяна феєрія». Для того, щоб в один день об'єднати всіх головних героїв і атрибутів наших новорічно-різдвяних святкувань і в один день, в одному місці, в один час продемонструвати людям, відвідувачам, їх усіх. Співи і театралізовані дійства різнопланові. Відвідувачі в захваті, кажуть, подобається все. Ми тільки прийшли, впечатляє, інтересно. Традиційно 13-го ввечері родина збирається на вечерю. У цей час лунають щедрівки. Дівчата ворожать насудженого, а вже зранку до хати приходять посівальники, бажаючи господарям достатку в новому році. Це свято такого театрального вертепу, дійства, де ходять молоді хлопці, дівчата з колядою, з віншуванням. І приходять до господаря, і Маланка дарує надію на наступний рік, дарує свято, дарує радість. На щедрий вечір існує повір'я, якщо святковий стіл багатий, то весь рік нестиме злагоду і добробут. А до святкової гостини, як в новорічну ніч, слід сідати разом зі всією родиною. Гліб Гаврилов, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. У Польщі знімають мультфільм на основі реальних подій Другої світової. Головний герой стрічки – ведмідь, який став учасником бойових дій і був справжнім побратимом солдатів. Неймовірну історію хижака-армійця записали зі слів очевидця. Його всиновили солдати, він став для них справжнім товаришем і справжнім героєм. Осиротіле ведмежа польські вояки підібрали в Ірані. Там саме дислокувалися війська армії генерала Андерса. Дитинча назвали Войтиком. І разом із солдатами воно здолало непростий шлях транспортної роти через Близький Схід до Італії та Шотландії. 93-річний ветеран і тиско чотирилапого героя Войцех Нарепський – останній живий вояк підрозділу. 2,5 роки пліч-опліч провів з квишоногим плеканцем. Він був надзвичайно сильний, міг нести ящик з артилерійськими набоями сам. Тоді як для виконання такої роботи потрібні були 4 людей. Рядовий Войтик був офіційно приписаний до роти, мав зарплатню і пайок. Безпосередньої участі у бойових діях не брав, а от у спортивній боротьбі з армійськими товаришами вправлявся регулярно. Щоразу, вигравши поєдинок, Войтик облизував обличчя суперника, ніби перепрошуючи за перемогу. Після війни Войтик залишився в шотландському зоопарку. Анімаційний мультфільм про дивовижну дружбу ведмедя з солдатами вийде на екран вже наступного року. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Фестиваль верблюдів розпочався в індійському місті Біканер. Ці тварини – важлива складова життя пустельного штату Раджастан. Під час святкування їх одягають у спеціальне вбрання та всіляко прикрашають. Кораблі пустелі проходять парадами, а потім беруть участь у різноманітних конкурсах. Наприклад, на найкращий танок чи на найм'якше хутро. Таке дійство вигадали місцеві урядовці, щоб розважити місцевий люд та принадити туристів. На цьому я з вами не прощаюся. О 9:00 підсумуємо інформаційний ранок понеділка. Дякую, що ви з нами.